З гумором про сумне. У своїх роботах українські карикатуристи дотепно висміюють усі недоліки та вади судочинної системи. А оскільки їх є чимало, то й ідей для сатиричних картинок, як то кажуть, хоч греблю гати. Ми дуже сильна карикатурна держава. Юмор, як метод в будь-якому виді мистецтва, він дуже дійсний. А основа його – це карикатура. Основні критерії відбору карикатур – це відповідність тематиці конкурсу, якість виконання, ну і, звісно, обов'язкова вимога – робота має викликати сміх. Саме за такими параметрами журі обрало 70 кращих карикатур. Організатор конкурсу і голова Асоціації карикатуристів Костянтин Казанчев розповідає, ідея організувати подібне змагання саме серед українських карикатуристів у нього виникла дуже давно. Ця ідея виникла в кінці 90-х. Я ее смог реализовать только в 2001 году международного конкурса «Независимость». И он на сегодняшний день существует. А этот конкурс – это по правам человека, который дополнительно возникла идея делать, так как тем много, а хочется делать много, так сказать, и хочется, чтобы наши участвовали. Загалом журі конкурсу розглянуло 238 робіт 45 авторів та визначило трійку призерів та ще десяток лауреатів. Серед них Павло Шуляк з Рівного. За свою роботу карикатурист отримав спеціальну відзнаку Національної спілки журналістів України. Мене прийшла просто якось вночі, навіть не знаю, чи під ранок ідея, чому не зробити коврик для ніг у вигляді кодексу законів. Вхід в суд. А ну, ноги витираю, да? Значить, кажуть, ганчірочка лежить внизу, це кодекс законів України. Ну, а потім вже там, в принципі, вже добавок я додав на скло просто, що приймають карточки Visa і MasterCard, і все. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.